Кожне господарство намагається працювати за сучасними технологіями, але купити дороговартісну імпортну нову техніку спроможне не кожне. Але вихід є – вживані машини та агрегати. На виставці «Агро-2018» підприємство «Агротекс-Плюс» представило два зразки техніки – трактора та комбайна. Це такі моделі для середнього фермера, які були поставлені нами з Європи, які мають мінімальне напрацювання. Трактор має 1100 мотогодин, комбайн має 450 мотогодин. Це техніка, яка знаходиться в багатій комплектації, була для німецьких фермерів зроблена, німці робили для себе. Це не була техніка зроблена чисто під німецьких фермерів, яка працювала на показових днях поля в Германії. Вона в багатій комплектації. На наш ринок такої техніки йде, але мало, але якщо щось є, то дуже буде дорого стояти. Біля цих двох джондірів людно було постійно. Аграрії дивувалися швидкому розвитку закордонних технологій. Легке управління. Для робочого це просто віддих, а не робота. Розумієте? Анатолій Хімич оцінює трактора разом із внуком. Іноземна техніка, звичайно, супер. Найприємніше те, що все для працівника створено. Тобто, ну, техніка то потужна, і вона для того і існує, але працівнику можна відпочивати в кабіні. «Агротекс Плюс» на ринку вже 15 років. Спеціалізується на продажу вживаної техніки без пробігу в Україні. Всі машини й агрегати після повного сервісного обслуговування. На сьогоднішній день ми маємо порядка 60 одиниць техніки. З них це 20 комбайнів, 10 тракторів, оприскувачі, плуги і різна інша техніка. З кожним роком у нас все більше клієнтів, це стають навіть холдинги, цукрові заводи, з якими ми працюємо на постійній вже формі, тобто вже по 5, по 6 років. Тобто це хлопці, які нас знають. Дійсно, фірма велика, компанія одна з найбільших в Україні по БУшній техніці. І, тобто нас дуже багато аграріїв знає, приїжджає, спілкується, купляє. Тобто цим якби питань немає. З кожним роком фірма все розвивається. Ви бачите, які сьогодні представлені моделі ексклюзивні. На площадці це комбайн John Deere W650 і трактор 690R. R-комплектація – це сама багата, яка взагалі може бути, і навіть офіційні дилери в Україні не поставляють з такої комплектації нову техніку. Хочу подякувати всім нашим учасникам, хто з нами співпрацює, нашим аграріям, хочу їм побажати гарних врожаїв. Автопарк оновлюється постійно. Щодо торгових марок, на яких спеціалізується «Агротекс Плюс», то трактори – це переважно джондіри, комбайни – джондіри, класи та кейси. Сівалки, оприскувачі та агрегати для обробітку ґрунту також від найвідоміших світових брендів. Отже, аграрії мають можливість, зекономивши, придбати кращі зразки імпортної техніки. До речі, з доставкою в господарство компанією «Агротекс Плюс» та за умовами лізингу.